сьогодні у випуску. СБУ затримала депутата з Кропивницького, підозрюють у рекеті. Підвищити квартплату планують в Кропивницькому. Наскільки? Хліб готує в печі, траву жне серпом, для прання використовує праник, а воду носить у відрах на коромислі. Жителька Кіровоградщини користується у побуті старожитностями. СБУ затримала депутата з Кропивницького, підозрюють у рекеті, вимаганні грошей з застосуванням психологічного тиску, фізичного насильства та погроз вбивства, сказала Суспільному речниця служби в області Юлія Ткач. За її інформацією, депутат очолив угрупування, яке вимагало з місцевих жителів гроші під вигаданими приводами. На цьому відео ви бачите момент затримання депутата в Кропивницькому. До складу вказаної групи входили також місцеві кримінальники, які під різними приводами вимагали та вибивали грошові кошти у місцевих громадян. В ході слідства встановлено, що депутат вимагав 92 тисячі доларів США неіснуючого боргу у місцевого підприємця. Його було затримано на гарячому під час одержання ним другого траншу грошових коштів. За даними речниці, під час обшуків вдома та офісі депутати знайшли 29 тисяч доларів США. Запобіжний захід підозрюваному мають обрати у київському суді. Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання групою осіб, скоєне в умовах воєнного часу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» готується до опалювального сезону. Воно забезпечує теплом майже 800 багатоповерхівок у Кропивницькому. Школи, дитсадки, лікарні, говорить керівник Олександр Чельник. Стан готовності теплових мереж і котельного обладнання нашого підприємства складає 60%. Ця котельня – одна з 23 у Кропивницькому. Котли відсаджують, чистить слюсар Віталій Слабоус. Каже, це підготовка до капітального ремонту. Вода піддається під тиском, вибиває всю сажу. Така робота триває багато годин. Може тривати і цілий день. Котельні під час відключення від електрики зможуть працювати від генераторів, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Облаштовуються всі котельні резервними входами електропостачання, щоб були вхід не тільки від однієї підстанції, а й від іншої. Крім того, від наших партнерів ми отримуємо генератори, які різної потужності, для того, щоб у випадку блекауту наші теплогенеруючі підприємства мали автономне джерело електричної енергії. Дві пересувні модульні котельні на випадок аварії має Кропивницький. Вона мобільна, її можна переміщувати з місця на місце. Єдине, це, що необхідно для цього, це запас твердого палива, тому що вони працюють на твердому паливі. І безпосередньо приєднання до місця врізки в мережу теплопостачання. Для підготовки до опалювального сезону отримали з міського бюджету 68 мільйонів гривень, сказав керівник теплоенергетика. Майже 48 мільйонів. Це ремонт котлів, це придбання трансформатора ми плануємо. 20 мільйонів гривень виділено для сплати наших зобов'язань по розподілу газу. У цій Кропивницькій багатоповерхівці майже 90% квартир на індивідуальному опаленні, розповідає завідувачка будинку Анна Яковлева. У своїй квартирі 50 років має централізоване опалення. Каже, минулої зими не мерзла. Встановлювати індивідуальне опалення не планує. Зараз війна, що бухне, потім заплатиш ті копійки і ні квартири, ні отоплення не буде. Споживачами центрального опалення у Кропивницькому нині є 13 248 родин. За цю послугу заборгували 155 мільйонів гривень. 19 з них – за минулий опалювальний сезон, сказав керівник теплоенергетика. Сплатіть ваші борги, тому що це зарплата людей, це підготовка підприємства і те, що нам в цьому році. Не будемо тішитись великими ілюзіями, нам теж нас чекає досить складний, важкий опалювальний сезон. Говорить, борг підприємства за минулі роки, зокрема за спожитий газ, понад півмільярда гривень. Держава комунальному підприємству «Теплоенергетик», відповідно до рішень обласної комісії міжвідомчої, мала б також відшкодувати в межах 470 мільйонів гривень різниці в тарифах. Тобто біля 100 мільйонів гривень – це те, що не покривається ні різницею в тарифах, нічим. Це те, що потім знову ж таки ляже на плечі міського бюджету при укладанні договорів реструктуризації з НАК «Нафтогаз України».
Каже, під час війни тариф на послугу опалення не підвищують. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Корпус 1 на 51%, корпус 2 на 59%. Що ви конкретно зробили у нашому будинку? Це мешканці Кропивницької багатоповерхівки на вулиці Полтавська, які проти підвищення квартплати. За підрахунками Суспільного, тут зібрались півсотні людей. Про намір підвищити тариф будуть говорити з мешканцями кожного з 260 будинків, які обслуговують, каже працівниця житлово-експлуатаційної організації номер 2 Вікторія Юдіна. Ми йдемо до мешканців пропонувати їм нову ціну, так як ми постарі вже працювати не можемо. Тут була ціна 4,40, стає 6,66, тобто збільшується трохи більше на 50%. Пояснює причини збільшення вартості послуг. Все подорожчало, і будівельні матеріали, рубероїд, цемент, фарба і так далі, і паливомастильні матеріали. Також на сьогоднішній день вже наші підрядні організації, вони також мають намір збільшити вартість своїх послуг. Основний фактор – це збільшення вартості електричної енергії. У цьому будинку на вулиці Полтавська 14 років живе Юрій Симоненко. Показує, який вигляд має ліфт. У дверях дірка. Каже, в якому стані під'їзд його теж не влаштовує. Щомісяця сплачує майже 300 гривень квартплати. Електрика знаходиться у жахливому стані. Під'їзд в ремонті ні разу не робився. В тарифі закладені такі послуги, як ремонт вентиляційних каналів. Не проводилось жодного разу, хоча повинні раз на рік. Труби водовідведення, лівньовка так називаємо, ми міняємо за власні кошти, збираємося під'їздом. Вартість послуг в кожному будинку різна, в залежності від їхнього переліку, пояснює Вікторія Юдіна. Це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тепла, вода, каналізація, електромережі, газопостачання. Далі обслуговування ліфтів, зокрема в цих будинках, де є, так, обслуговування димових та вентиляційних каналів. Поточний ремонт конструктивних елементів – це ремонт покрівлі, оголовки, водостічні труби, фарбування газопроводу. І де є ремонт під'їздів, придбання електричної енергії для освітлення місць загального користування. Без підвищення ціни повноцінно обслуговувати будинки не зможуть, сказав заступник міського голови Олександр Вергун. Досить об'єктивно, я вважаю, це моя думка, населення сприймає цю інформацію. Послуги, що Кіровоградгазу, послуги обленерго, вартість електричної енергії, ми знаємо, з 1 липня зросла майже вдвічі. Все це тягне за собою і навантаження на управляючі компанії, які збирають з мешканців кошти за утримання будинків і розраховуються в тому числі з тими надавачами послуг. Крім того, неодноразово вже підвищувалась рівень мінімальної заробітної плати. Каже, на підвищення квартплати потрібно отримати згоду більшості мешканців. Чинним законодавством передбачено, що саме мешканці повинні погоджувати цей тариф, вивчити по максимуму ситуацію і зробити правильно так, щоб не порушувати чинне законодавство. Коли саме планують підвищення, остаточно не вирішили. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Простір емоційного і психологічного розвантаження для підлітків з'явився в Кропивницькому. Це ініціатива трьох дівчат – 16-річних Вікторії Дарини та 17-річної Зої. Ми вирішили, що буде гарною ідеєю створити ось такий простір для того, щоб допомагати таким підліткам. Назвали простір «Фенікс». Зі слів Дарини, засновниці цього простору мають складні життєві історії. Згадувати про них не хочуть. Це птиця, яка перенароджується, і ми з дівчатами теж готові перенароджуватись. Засновниці – студентки Кропивницького ліцею сфери послуг і торгівлі. Простір відкрили на його базі. Щоб реалізувати ідею, взяли участь у проєкті «Апшифт» дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Отримали 50 тисяч гривень, розповідає Вікторія Середенко. Ми виграли грант, і ось всі ці кошти в нас пішли сюди. Нам допомагала дуже сильно адміністрація нашого навчального закладу, громадська організація «Зазеркалля». Відвідувати простір можуть підлітки з 14 років. Каже, дорослим теж можна. З відвідувачами безкоштовно працюватимуть психологи. Співпрацюємо з організацією «Центр допомоги врятованим», та у них є психологи, які за напрямками працюють. Тобто тут буде працювати і дорослий психолог,
і психолог, який буде боротися з гендерною нерівністю. Перший тренінг, який організували – арт-терапія. За допомогою кольорів, каже психологиня, учасники мали відчути кольори навколо та всередині себе. Арт-терапія, насправді, це такий метод, який, інструменти якого нас оточують просто кругом. Це і стільці, це і малюнки, це картини, це машини, це абсолютно все. Тренінги планують проводити щотижня. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. В побуті я всім користуюся тим, що мені передалося від бабів, дідів, прабабів. Дід мій був довго головою колгоспу, але перша його професія – коваль. І тому ось цю кочергу – це дід кував, сам у кузні. Піч топиться, я її ось жар розгортаю, уже, вона вже набирає своїх останніх обертів. І ми тепер вже скоро будемо туди хліб садити. Хліб будемо садити у хормах, тому дерев'яною лопатою користуватися сьогодні ми не будемо. А так, на дерев'яній лопаті кладуть капустяний листок, зверху тісто, отако раз, смикнули. Каже, поряд із сучасними речами використовує предмети побуту, які їй дісталися у спадок. Працюю в будинку культури художнім керівником, а робота спричинила тому, що я оце все зберігаю. І на роботу я пішла, бо мені це все подобається, саме на таку посаду. В нас у селі люди повикидали вже печі, я свою піч не буду викидати, вона мені потрібна. Є ось старовинний горщик такий на борщ, він здротований, тому що горщики не викидали. Якщо десь тріснув, його дротували, була спеціальна професія – дротар. По цьому на Різдво готую. Ну і коли гості приїжджають. У сусідній кімнаті на полиці глиняні глечики, в яких зберігає молоко, воду, узвар. Глечики мені дісталися від одних людей у селі, які їх збиралися викидати. Бодня є, боденька глиняна така. Зберігали в їй ковбаси, залиті смальцем. Траву показує жне серпом, як це робили її предки. Оце горстка. Отак крутили перевесла, ну пшениця пересохла, тому воно не вийде скрутити його так, як треба. Щоб вимолотити зерно, використовує ціп. Один раз стукну, а зерно летить на всі боки. Коли тік чистий, то зерно нехай летить, воно змететься. А так як у мене ганчірка, то я мушу накрити, щоб зерно ніде не ділося. По воду для домашніх потреб ходить до ставка, який розташований в кінці городу. Тут також пере доріжки, як це робили її мама та баба. Намочують рядно, і воно не так просто ще. Потім його так достають на складочку, о, дістали, і праником спочатку випуклою стороною, потім плоскою. Для прання використовує праник, а воду носить у відрах з коромислом. Ну, оцьому коромислові, ну, до 100 років вже є. Ну, воно ще мені служить, ще не тріщить. Треба зробити отак. Для чого? Щоб розігнати, що по воді плаває зверху. Отак його беруть, вирівнять, звісно, трохи відра, і можна йти. А це українська народна праска. Рубель і качалка. Ним прасують одяг, прасують рушники, беруть рубля отак, отак і качають. З притиском. Бажано, звичайно, щоб воно було трошки полотно вологе, тоді воно краще розкачується. Нині хліб вимішує в глиняній діжі. Як пекла моя бабуся хліб, по-перше, у хаті повинно бути тихо, щоб в хаті ніхто не лаявся. Щоб не грюкали дверима, не робили протягів, щоб хліб не образить. Отак. Зразу садять найбільший хліб. Через годину буханці хліба готові. Більшу частину всього, що в мене є, значну частину я використовую в побуті, і воно мені необхідне. Я думаю, що ще років 30 я його зможу, матиму змогу використовувати. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах.